Будильник надокучливо верещав, ніби відмірював не хвилини, а останки ночі. Галина, пробурмотівши щось нечленороздільне, простягла руку і нарешті вимкнула його. У голові ще стояла туманна думка. Сьогодні ж вихідний, а вона, як завжди, забула вимкнути будильник учора. У кімнаті було напівтемно, зима скупилася на ранкове світло, на годиннику ледь минула 6. Потрібно вставати, доньку до школи зібрати, самій до роботи. Хоча ні, сьогодні все це могло почекати. Серце зраділо можливості повернутися під ковдру, але сон уже вислизнув. Галина встала, вийшла на кухню і у напівсутінках увімкнула кавоварку. Гіркий аромат свіжої кави легенько торкнувся думок, збуривши спогад про останні дні. Чоловік Сергій повернувся з чергового рейсу пригнічений, мов затуманений. На її питання відмахнувся, жартував невпопад. Галина не тиснула, знала, що чоловіки, особливо такі, як Сергій, не люблять виносити свої турботи на чужі плечі. Вона зробила ковток кави і уже збиралася йти назад до спальні, коли раптом почула приглушений голос. Сергій говорив по телефону. Дивно, він ніколи не прокидався так рано у вихідні. Зазвичай спав, сопів у подушку, даючи Галині кілька ранкових годин тиші. Галина підійшла до дверей його кабінету і завмерла. «Не хвилюйся, все буде так, як домовлялися», – долинув тихий звідти шепіт. Холодок пробіг поза шкірою. Вона обережно прочинила двері, Сергій сидів, згорбившись, стискав телефон так, ніби він міг у нього вислизнути. Так, розумію, сьогодні до обіду», – пробурмотів він. Галина відійшла, не бажаючи слухати далі. Стало тривожно, неприємно, важко на душі. За кілька хвилин у кухню зайшов Сергій. «Галю, ти чого не спиш?» – сказав він розгублено, криво всміхаючись. Галина мовчки налила собі ще кави. «Хто це був?» – нарешті вона його спитала. Сергій відвів очі, знизав плечима. «Та з роботи. Машина зламалася там». «Субота, 6 ранку, і ти, не механік», – тихо відповіла вона, «і до тебе телефонують через такі причини?» Чоловік різко підвівся. «Ну, мало що, не лізь не в свою справу», – кинув він надто різко їй ці слова. Але ці слова вдарили сильніше, ніж він міг собі уявити. 10 років разом, у радості й біді, а тепер не лізь. Галина відчула, як у грудях стискається клубок образи. День тягнувся нестерпно довго. Коли Сергій пішов, думки не давали спокою. Підозри, яких вона ніколи не дозволяла собі раніше, тепер боляче зжалили серце. Хто йому телефонував? Що від нього вимагають? Чому він бреше? Увечері вона знову спробувала поговорити з ним. «Сергію, я ж бачу, щось не так». «Та скільки можна?» – обірвав він. «Я сказав, нічого, все нормально». Він грюкнув дверима спальні, залишивши Галину на кухні з важким серцем. Наступні дні не принесли ясності. Одного разу, шукаючи у комоді гудзики, Галина знайшла невеликий пакунок у газеті, відкрила і завмерла. Гроші багато, занадто багато, щоб це була зарплата. Кров прилила до лиця, страх, злість, сумніви перемішалися в душі. Вона обережно поклала гроші назад, але увесь вечір ходила, мов неприкаяна. Коли Сергій сів дивитися телевізор, вона вже не витримала. «Звідки в тебе ці гроші?» – запитала. Він здригнувся на мить, розгубився. «Які гроші?» Галина поклала пакунок на стіл. «Ось ці». Сергій довго мовчав, на його обличчі змінювалися емоції. Страх, розгубленість, ніби він шукав слова, яких не існувало. Нарешті тихо сказав: «Це для батька». Галина здивовано підняла брови. «Для твого батька? У нього проблеми з бізнесом? Серйозні? Потрібно було терміново віддати борги, так?
І чому ти мовчав? Чому сам мучився? Сергій опустив голову. Не хотів тебе хвилювати, у нас і так кредити. Думав, знайду спосіб сам. Ми сім'я, Сергію, ми все маємо долати разом. Її голос здригнувся, але був твердим. Після паузи вона спитала, у кого він позичив? У Віктора Павловича, давнього знайомого. І цей знайомий телефонує тобі о 6 ранку і тисне на тебе? Сергій тяжко зітхнув. Він сам уже не знав, кому вірити, собі чи тим, хто вимагав повернення боргу. Тут ніч, вони говорили довго. Перше за кілька тижнів по-справжньому, без вигадок і недомовок уже. Галина слухала, підтримувала, хоч і відчувала, як страх за родину стискає серце. Наступного дня Галина зустрілася з подругами. Розповіла все без прикрас. Сума була величезною, довелося покласти на стіл не лише страх, а й гордість. Подруги переглянулися і кожна тихо сказала «допоможемо». До вечора Галина повернулася додому з важкою сумкою, повною грошей. Сергій, побачивши це, тільки прошепотів «Звідки?» Зайняла, щоб ти не зв'язувався більше з тими, хто тисне на людей уранці і вимагає готівку. А Сергій обійняв її міцно так, як давно не обіймав. У його голосі лунав полегшений шепіт «Дякую, рідна». У понеділок він поїхав віддати борг. Життя поступово поверталося до звичного ритму. Борг перед подругами доведеться виплачувати не 1 місяць, але це вже не лякало Галину, бо найголовніше повернулося в дім. Чесність, довіра і спільний човен, у якому вони пливли вже разом. А наступні дні стали для Галини і Сергія немов відновленням дихання після затяжного шторму. Вони прокидалися разом, не поспішаючи, пили каву, сміялися над дрібницями, яких раніше майже не помічали. Перші промені сонця, які пробивалися крізь штори, запах свіжоспеченого хліба з пекарні по сусідству, тихий спів пташок на подвір'ї. Галина відчувала, що їхні стосунки загартувалися. Тепер вони розмовляли по-справжньому, без страху і недомовок. Сергій більше не замикався у собі, він дозволяв собі ділитися тривогами, і Галина завжди була поруч, щоб підтримати його. Кожна розмова, кожен погляд, кожне слово ставали містком довіри, який вони будували наново день за днем. Вечори проводили разом, інколи просто сидячи поруч на дивані, тримаючись за руки, відчуваючи ритм сердець одне одного. Іноді Сергій тихо шепотів «Дякую, що ти зі мною, що тримаєш нас обох». «Ми завжди триматимемося разом», – відповіла Галина, і в цих словах була сила, яка відганяла будь-який страх. Донька, відчуваючи тепло і спокій у домі, почала радіти кожному дню, що робило Галину щасливою ще більше. Маленькі радості, спільна вечеря, прогулянки, ранкові сміхи за сніданком перетворилися на міцні нитки щастя, які зв'язували сім'ю ще міцніше. І ось одного вечора, коли на подвір'ї грало сонце з заходу, Сергій підвівся, взяв Галину за руку і промовив «Ми все пережили, і тепер у нас є все, що нам потрібно – любов, довіра, родина. І я хочу, щоб так було завжди». Галина, дивлячись у його очі, відчула, що страхи й тривоги залишилися у минулому. Вони стояли разом, тримаючися за руки, а над їхнім домом тихо танцювали промені заходу. У цей момент стало ясно – вони пройшли бурю разом і тепер справді щасливі, бо щастя – це довіра, любов і взаємна підтримка, яку не можна нічим зламати. У їхніх серцях панувала спокійна радість, яка обіцяла будь-які випробування вони подолають разом, а домівка наповниться світлом і теплом кожного нового дня. Кінець.